Один рік та три місяці було Денису, коли його мати почула вирок у дитини ДЦП. На той момент Ганна була розгублена. Що робити та куди звернутись, навіть не уявляла. Для родин з таким складним становищем на той час ще не було належної фінансової підтримки від держави. Власних коштів на лікування не вистачало. Це було 98-99 год. Це все дуже було дорого. Тоді зарплати були теж не сильно високі. Лечение мы, конечно, начали лечить его поздно. Поздно началось лечение. Как можно раньше, по возможности начинать как можно раньше. Чем раньше, тем есть возможность того, что ребенок будет передвигаться, будет сам себя обслуживать. Чем позже, тем оно сложнее. Оно, да, оно может быть наладится, но будет уже намного труднее. У Слов'янську близько 300 сімей, які мають дитину-інваліда. Вони всі намагаються триматися разом та підтримувати один одного. Підтримала ці дітей і громадська ініціатива «Наш регіон». Вони отримали можливість пройти курс лікування в Київському інституті проблем болю лікаря Берсінєва. Дві сім'ї вже повернулись. Лечення дає свої результати і положительні. Он не мог кушать у нас, не мог ложку держать. После лечения он у нас даже чашкой уже сам пьет с чашки, держит в руке чашку и сам пьет с чашки. Діти з діагнозом ДЦП мають постійно отримувати подібні курси лікування. Та кожного разу їздити до Києва важко. Цю проблему має вирішити реабілітаційний центр. Для його створення у Слов'янську існують всі необхідні умови. Коли в мене родилась мечта зробити такий реабілітаційний центр, для всех такой, может, все украинский или, по крайней мере, такой Донецкий областной центр, куда могли приезжать со всей Донецкой области, с Украины на реабилитацию людям.